Боротьба за дітей з окупованих територій чи розпалювання міжрегіональної ворожнечі. Випускникам з Ордло та Крима дозволять вступати до українських вишів без складання ЗНО. Такий законопроект підготували у Міністерстві освіти та науки України. Наразі він на затвердженні. Найближчим часом Верховна Рада України має ухвалити законопроект, який розширить можливості для вступників з тимчасово окупованих територій та забезпечить їм право вступу без зовнішнього незалежного оцінювання в будь-який університет України. У МОН пояснюють, проект закону подали у відповідь на порушення закону з боку російських окупантів. Вони нині через карантин блокують виїзди на контрольно-пропускних пунктах. Відтак випускники не встигають потрапити на ЗНО. Та пропозиція влади вже піддалася шквалу критики. У соцмережах люди обурились, мовляв, такі поблажки призведуть до того, що вступники з непідконтрольних територій займатимуть пільгові місця нечесно. Це відверта дискримінація вступників з територій, контрольованих Україною, тобто у ВНЗ будуть набирати не за рівнем знань, а за місцем народження-проживання. А почему им можно без ЗНО, а остальным нельзя? Дайте льготи на безкоштовне проживання в гуртожитку, обіди тощо. Вступ є вступ, тут потрібна рівність. Завдяки цьому рішенню талановита дитина не зможе вступити в вуз, бо її місце буде зайняте дитиною-льготником з Донбасу або Криму. Насправді ідея вступу без ЗНО для жителів Ордло та Крима не нова. Її запровадили ще у червні 2017 року. І ніхто не обурювався, бо тодішня влада пропонувала прийомне навчання без ЗНО до кількох університетів, розташованих у Запорізькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. Для цього навіть виділили додаткові квоти у межах 20%. Нині ж держава пропонує студентам з окупованих територій необмежену кількість університетів для вибору. За розуми дітей з окупованих територій нам дійсно треба поборотись, вважають експерти. За тих небагатьох, бо з кожним роком війни кількість охочих вчитися і жити в Україні меншає. Діти з Ордло зараз перебувають не в рівних умовах у порівнянні з випускниками з підконтрольних територій. Основна проблема полягає саме в середній освіті. Адже тамтешні вчителі викладають зовсім іншу програму. А доступу для дистанційного навчання в тих дітей майже немає. Дети, которые находятся на неподконтрольных Украине территориях, не имеют равноценного доступа к украинскому образованию, к самообучению не каждый ребенок способен, и часто родители не имеют такой возможности. Поэтому данное упрощение будет способствовать интеграции этих людей, а в будущем и территории, в украинское пространство. Разом з тим, не всі згодні, що сфера освіти, власне, університет, повинні бути свого роду поблажкою. Безперечно, якщо діти з окупованих територій, з районів, які прилеглі до окупованих територій, матимуть змогу вступати без вступних іспитів до вищих навчальних закладів, або матимуть якісь преференції, це порушить принцип конкуренції, це порушить принцип рівності прав і доступу до вищої освіти. Ініціативи президента не тільки антиконституційні, але й несуть загрозу територіальній цілісності України, розколу в суспільстві і ксенофобії різного штибу. Правозахисники ж переконують, жодних поблажок для випускників з окупованих територій не буде. Адже ці майбутні студенти складатимуть серйозні вступні іспити. ЗНО, наверное, более объективная форма оценивания, чем вступительные экзамены. К ЗНО можно подготовиться, потому что есть программа ЗНО, есть пробное тестирование ЗНО, есть тесты прошлых лет. Вступительные экзамены – это, знаете, такая немножечко неопределенность. Вступительные экзамены принимают комиссия в ВУЗе, в которых достаточно сложные вопросы. И давайте честно, там присутствует достаточно сильно момент суб'єктивізму. За словами правозахисників, жодних підстав для хвилювання щодо нерівного доступу до освіти немає. Масового напливу студентів з Ордло не буде. До прикладу, минулого року спрощеною системою вступу скористалося лише 1600 дітей з Донбасу та 265 з Криму.
При цьому загальна кількість українських абітурієнтів складала 1,5 мільйона. До вишів на бюджет вступило 60 тисяч 354 випускники. Більше того, кажуть експерти, випускники з окупованих територій віддавали перевагу вступу на загальних засадах, бо ж у спрощеній системі раніше діяла обмежена кількість навчальних закладів, в які можна подати документи. Натомість ЗНО навпаки дозволяло отримати більший вибір. Нині ж, попри зміни, шанс на вступ за спрощеною системою у жителів ОРЛО в рази менший. Тобто одночасно вони можуть подати не 15 заявок, а лише одну. А відтак, якщо в обраний ВНЗ вони не проходять, то ці діти повинні йти вже або на контрактне навчання, або ж чекати наступного року. Основним нововведенням нині є лише розширення переліку навчальних закладів. Для цих дітей виділені 20% бюджетних місць. І вони змагаються тільки в межах цих 20%. Вони не претендують на всі інші місця. І якщо в межах цієї квоти діти не забрали свої місця, то ці місця віддаються дітям на загальний конкурс. Тобто це навпаки плюс, що в дітей є додаткова можливість отримати бюджетні місця, якщо діти з окупованих територій їми не скористалися. А як ми бачимо за минулі роки, кількість дітей, які загальні, лом користається спрощеною системою, вона мінімальна, бо більшість все-таки обирає ось цей зрозумілий для себе шлях вступати через ЗНО.